19 травня співробітники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України в Черкаській області провели інформаційно-просвітницькі заходи в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Цього разу для вихованців ліцею села Балаклея Черкаського району. Рятувальники розповіли дітям правила поведінки для запобігання пожежам, навчили порядку дій при виникненні надзвичайних ситуацій та застерегли від розваг із сірниками, джерелами відкритого вогню, підозрілими предметами та застарілими боєприпасами. В рамках акції співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій продемонстрували техніку та спорядження, що перебуває на озброєнні підрозділу. Також дітлахи мали змогу не просто на власні очі побачити пожежну машину, але й посидіти в ній, приміряти бойовий одяг, щоб відчути себе справжніми рятувальниками, та спробувати ліквідувати умовну пожежу струменем води зі ствола пожежного рукава. На завершення зустрічі з рятувальниками діти пообіцяли відповідальніше ставитись до правил безпеки життєдіяльності.